Сьогодні демократична громада Криму, представники різних національностей, татари, українці, росіяни, змагаються за право жити в справді вільній демократичній країні, які дотримуються базові права і свободи людини, немає корупції, немає хамства, немає багатьох інших речей, ну і брехливої пропаганди. Сьогодні дуже важко Криму, і всі маємо його підтримувати. І мені здається, перелом дуже близький. Спільними зусиллями громада Криму продемонструвала, що ніякого розколу бути не повинно, що Крим не від'єдна складова незалежної демократичної України, що Крим хоче жити по європейським вільним демократичним стандартам. Це дуже важливо, і я сподіваюся, що ніхто не наважиться перейти межу здорового глузду і бути на боці маргіналів, реальних фашистів, а не уявлених, які сьогодні ставлять, намагаються поставити Крим і Україну на порозі громадянської війни.